Давайте подивимося сьогодні, що карти покажуть про ваше майбутнє. Ну, тут якісь прояви дуже несподівані. Буревії та урагани накрили Україну. У фондових ринках справжня паніка. Нову станцію метро проінспектував особисто Віталій. Третя світова війна вже почалася. Ситуація складна, але контрольована. Яскравий спалах в небі спостерігали в 5 областях України. Через аномальну спеку донбаський кіт повернувся додому. Перший літак приземляється в Борисполі. Вже ввечері інопланетні прибульці здались у полон бійцям 3-ї штурмової бригади. А це ми заберемо на базу. Південне місто. Кінець світу має настати о 6 вечора за західноамериканським часом. У Києві на той момент буде 5 ранку неділі. Хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. А ще пам'ятаємо, що 3-я штурмова готова до будь-якого сценарію.